Сьогодні у випуску, хто у Черкасах хотів підірвати завод фотоприлад. Зійшли заявника. Одна граната залишилася всередині приміщення, інша була пошкоджена скло. У селі Свидівок затоплені будинки і підвали. Чому? Підтоплено, як бачите, тут до самого фундаменту вода підійшла. Це вже трохи одійшла, бо спала. Реформа швидкої допомоги. Чого очікувати? Потрібно збільшити кількість бригад, збільшити якість машин, обладнання. Черкасці вже почали обирати сімейних лікарів. Чи виникають труднощі? Вже з сьогоднішнього дня процес пішов швидше, того, що ми вже натренувані. Напередодні Великодня в обласному центрі стартував суботник. Люди самоорганізовуються, так хорошо. Четвер, 20:30, час новин на нашому телеканалі. Я Наталія Майборода. Добрий вечір. Сьогодні о 4-й ранку невідомі кинули гранату у виробниче приміщення фотоприладу, повідомила речниця управління патрульної поліції Черкаської області Зоя Вовк. Про інцидент працівників поліції сповістили охоронці заводу. Із їхніх слів, у бік приміщення хтось кинув дві гранати. Одна з них розбила скло на першому поверсі, а іншу під час огляду місця пригоди помітили поліцейські. На вулиці знайшли і чеку від боєприпасу. Постраждалих немає. На місці пригоди працювала слідча група та вибухотехніки. Близько 4-ї ранку надійшло повідомлення про те, що на території фотоприладу по вулиці Пета Вишневецького охороною було виявлено два предмети, які є вибухонебезпечними. Зі слів заявника, одна граната залишилася всередині приміщення, інша була пошкоджена скло. По прибуттю на місце події патрульні поліцейські оглянули місце. Дійсно, на землі лежала попередня граната РГД-5. Було забезпечено перекриття дорожнього руху. Також обгороджено місце події. Викликано слідчу оперативну групу, кінологів, вибухотехніків. У воді будинки і підвали, городи та погреби. У селі Свидівок затопило 235 дворів. Усе через те, що тала вода не може пройти через замулені дренажні канали. У деяких погребах вода сягає метра. Мешканці змушені рятувати овочі та консервацію. Наша Ольга Хорошко дізналась, чому в селі не оголошують надзвичайну ситуацію та коли ж почнуть відкачувати воду. Ну, оце такий погріб у нас. Так називаємий погріб, тільки названня одне. Воно все одно таке зберігається літом, як жара, там, там в основному закатки, там таке потоп. Пенсіонер Василь Чепель проживає по вулиці Набережна у селі Свидівок. Талі води повністю затопили його город, фундамент будинку та погріб. Чоловік каже, що за 20 років ніколи не було такої ситуації. Що робити далі, не знає. Підтоплено, як бачите, тут до самого фундаменту вода підійшла. Це вже трохи одійшла, бо спала. О, це такі проблеми. В цьому году оце таке. В прошлому году було менше, там трохи до забору тільки доходило, а в цьому году взагалі затопило. Це ж там ступенька. Ой, десь отак примірно. Критична ситуація із підтопленим погребом та двором і у жительки Свидівка Людмили. Жінка розповідає, що проживає у селі з 2009 року. Такого, як сьогодні, не пам'ятає. Разом із родиною виносили із погреба картоплю, овочі, консервацію. Почалось, коли танули оці сніги, дожді, сніги були, і потрошки піднімалась вода. А в даний час, як розтаяло все, то піднялось зовсім все. Все, як стрімко, можна сказати. Повністю затопило город у жителя Свидівка Миколи Чемериса. Чоловік проживає у селі понад 60 років. Каже, завжди біля його двору була вода. Але щоб у такій кількості, як цього року, вперше. Усе через те, каже, що ніхто не хоче чистити замулені і забиті сміттям шлюзи. Підтопило, ніколи ж такого не було. Канави чистилися раніше, поливались поля і через це канави чистилися. О, тепер ж нікому, як той казав, нічого воно не нужне. Бачите, ці ж мулу 2 метри. Не чистять замулені шлюзи, бо немає команди зверху. Так нам пояснив ситуацію працівник державної служби із надзвичайних ситуацій Олександр Максимець. Як взагалі зараз відбувається робота? Що ви тут виконуєте? Поясніть, будь ласка. Ми виконуємо відкачку води.
Ми бачимо, що роботи не проводяться, люди скаржаться. Ждемо команди. А коли буде вода відкачана? Ну, пройде нарада в сільській раді, і тоді ми ждемо команду. Сільський голова Свадівка Світлана Вовк розповідає, така ситуація у селі вже на один рік. Сьогодні, аби ліквідувати проблему, потрібно майже 8 мільйонів гривень. У села таких коштів немає. А для того, аби оголосити надзвичайну ситуацію, каже пані Світлана, потрібно виселити з будинків більше 100 постраждалих сімей. 40 років канави не чистились взагалі. От зараз я знала, що може таке бути в селі. Тому що я працюю сама, ви знаєте, 38 років в сільській раді. Я всю цю ситуацію знаю. Я знала, що на сьогоднішній день замулені наскільки канави. Якщо вони були почищені, такої ситуації не було. Світлана Вовк додає, сьогодні село очікує техніку, яка розчистить найбільш замулені дренажні канали. Ольга Хорошко, Олег Кураш, новини. Із 2 квітня українці вже обирають сімейних лікарів. Щоб укласти декларацію, потрібен паспорт, ідентифікаційний код та мобільний, на який під час реєстрації прийде смс-підтвердження. Процедура має тривати не довше 10-15 хвилин. Втім, у черкаських медзакладах черги Ольга Гуржій дізналась, допоки можна обрати лікаря та чому виникають незручності. Доброго дня. Ви на підпис декларації з лікарем? Так. Паспорт? Брали? Брали. Ідентифікаційний код? І код. І мобільний телефон. Ось так сімейна лікарка 5-го Черкаського міського центру медико-санітарної допомоги Людмила Румянцева розпочинає укладати декларацію зі своїм майбутнім пацієнтом. Черкасець Артем обрав фахівця за місцем проживання. Сюди краще добиратися до 5-ї поліклініки, ніж туди їхати, бо я ще в цьому районі живу і мені якби тут удобно. За словами Артема Соколова, до новацій в медицині він ставиться схвально. Електронні картки та онлайн-запис до фахівців спростять відвідування медзакладів. Втім, сімейна лікарка Людмила Румянцева каже, наразі під кабінетами сімейних лікарів і терапевтів черги. Люди йдуть активно, бажаючих дуже багато, але дивлячись на той час, який нам відведений, не всіх можемо прийняти одразу. Заповнити електронну декларацію з пацієнтом лікар має за 10 хвилин. Однак на практиці ця процедура триває довше, розповідає Людмила Румянцева. До того ж, у системі нерідко виникають збої, каже вона. Буває до 20 чоловік на день, але з понеділка ми набираємо, я скажу, ще мало того, що і ми навчаємося, і в системі збій інколи буває. Вже з сьогоднішнього дня процес пішов швидше того, що ми вже натреніровані, і пацієнти вже заходять підготовлені, то вже трошки швидше йде. Десь близько 10-12 чоловік на день можемо набрати. Нині, щоб обрати лікаря, до медзакладів звертається сотні містян. Директор міського департаменту охорони здоров'я Олег Стадник закликає черкасців не створювати ажіотаж. Обрати лікаря рекомендовано до 1 липня, а за потреби угоду можна розірвати. Пацієнт голосує один єдиний раз по причині невдоволення. Він просто йде до іншого лікаря і заповнює з іншим декларацію. З цим автоматично припиняються відносини і автоматично той лікар втрачає фінансування. Укласти угоду можна з будь-яким фахівцем, незалежно від місця проживання. У Черкасах до послуг містян 100 сімейних лікарів та 35 педіатрів. Однак деякі черкасці кажуть, при зверненні в реєстратуру виникають труднощі. Ніхто нікого нічого мені не предлагав. Я зайшла, вона мені каже, мені адресу, скажи, де ви живете. Я їй сказала, значить, ви йдете, оце який, 204 кабінет. А я кажу, а може я сама собі виберу той, який не 204-му, а може 211-му. Вам сказано йти у 204-й. Все. Ну, ми подивіться, що тут робиться. Вас заголошують, будемо записувати по комп'ютерах, потім по телефонах, потім що це за лікування по телефону, де це таке є. Зі слів директора департаменту охорони здоров'я Олега Стадника, медичну реформу впроваджують не лише у частині вибору лікаря. Медзаклади переходять на електронні картки пацієнтів. Нині їх мають близько 75% черкасців. Чекають на пацієнтів й інші новації. Ми окремо відокремлюємо вже 100% на окремі заклади центру сімейної медицини, де тільки педіатри і сімейні лікарі. І міська клініко-діагностична поліклініка, де сидять абсолютно всі інші служби. Нас зараз це більше тривожить для того, щоб не втратити жодну людину із медичних працівників.
Ольга Горжій, Олександр Кулик, Тамас Горозія. Новини. Ну а далі ще про медичну реформу. Відбулися зміни у роботі карет швидкої. Водії швидких тепер також надаватимуть допомогу, а замість фельдшера буде парамедик. На які ще зміни чекати? Анна Іщенко. Робочий день медиків починається не о 8 і не о 9 годині ранку. Медики працюють цілодобово, щоб рятувати людське життя. Лікар Святослав Стримецький каже, з дитинства хотів допомагати людям, тому й обрав медичну професію. Однією із недоліків своєї роботи називає незахищеність медпрацівників. Замість подяки за порятунок проти лікарів подекуди застосовують силу. Це фізична незахищеність щодо нападів на працівників швидкої допомоги, які відбуваються часто в Україні. Неодноразово обговорювали питання, як захистити працівників швидкої. Була пропозиція видавати травматичну зброю та газові балончики, але ці обговорення до позитивного результату так і не привели. Водій санінструктор карети швидкої допомоги Андрій Нікольський працює на станції 3 роки. Сподівається, що разом зі змінами в медичній галузі України умови його роботи поліпшаться. В плані того, що, мабуть, і зарплати будуть повищені. Сподіваємося, в плані того, що зарплати будуть вищими, бо заробітна плата в нас смішна. 12 годин у нас робоча зміна, ну а зарплата нижча, ніж у прибиральниці в супермаркеті. Декілька телефонів, є перша, друга, третя. От де сидить оцей диспетчер, ми знаємо, бачимо дату, так? І знаємо, хто це працював, хто прийняв, так, не так. Зразу ж пишеться прийом, коли прийняли. Виклик. Всі хвилиночки до хвилиночки. Першими контактують із потерпілими диспетчери. Виконуючи обов'язки старшого лікаря першої зміни Черкаської станції швидкої медичної допомоги Ольга Пономаренко говорить, виклик приймають за півхвилини. Головна інформація, яку варто надати диспетчеру – ім'я, прізвище, контактний телефон і чітку адресу проживання. Не менш важливі вік і стать потерпілих, адже так визначають, яких спеціалістів відправити на виклик. Та іноді люди викликають лікарів не за призначенням. Звичайно, нікуди ж від швидкої допомоги не діваються виклики до людей похилого віку. Це в нас, з одного боку, і проблема, тому що в нас є декілька таких пацієнтів, які викликають нас двічі за зміну. Ну, за добу то вже точно, і вночі, і вдень. Звичайно, їм відмовити ми не можемо, тому що це люди похилого віку. Ми не можемо знати, чи в цей момент дійсно ми їм потрібні, чи це знову поговорити. Реформа триває з 2012 року. Зміни Міністерства охорони здоров'я України запроваджує і цьогоріч. Директор обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Черкаської обласної ради Ігор Фесун каже, для стабільної роботи швидкої медичної допомоги потрібне належне фінансування цієї галузі та відповідальне ставлення громадян до роботи медичного персоналу. А знищити те, що є, це не реформа. Для того, щоб те, що пропонує зараз МОЗ, потрібно збільшити кількість бригад, збільшити якість машин, обладнання, знову ж таки, навчання персоналу. Поки ми чуємо тільки останній крок – навчання персоналу. Але коли у персонала немає достатньо обладнання та транспорта для того, щоб вони могли правильно і якісно надати допомогу на виклику. Рушаємо з бригадою швидкої допомоги на виклик. 4 кілометри від центру міста до вулиці Чехова. Ми доїхали менш ніж за 6 хвилин. Працівники станції швидкої допомоги наголошують, аби вчасно встигати до таких пацієнтів, черкащани до виклику оперативної бригади мають ставитись відповідально. Якщо є змога, власними силами звертатись до лікаря в поліклініку. Анна Іщенко, Олександр Кулик. Новини. Наводили лати з граблями і віниками. Напередодні Великодня у Черкасах стартував суботник. Комунальні підприємства, комітети самоорганізації населення, небайдужі містяни впродовж кількох годин підмітали алеї, обрізали гілля дерев та прибирали сміття на тротуарах. Гілля ми вже прибрали, залишилось листя. Після цього приїдемо на іншу дільницю, тому що треба навести до Великого свята, треба порядок навести. Черкащанин Олександр Владимирцев зранку розпочав прибирати алею Путейка. Це одне із місць відпочинку у південно-західному районі. Щодня тут прогулюється десятки мам з візочками. Діти крокують до школи. Навести лад на цій території зголосився комітет самоорганізації населення «Південний». Комітет залучив мешканців школи, дитячі садочки, всі відкликнулись, і ми вирішили зробити чистоту і порядок навести.
Більше півсотні містян і працівників прилеглих навчальних закладів вийшли на загальноміський суботник, каже секретар комітету самоорганізації населення «Південний» Ірина Нагнибіда. Ми їм дали мішки, дали їм рукавиці, і вони вивели своїх людей, вони вже з 7 ранку, вони вже тут прибирають. І вже практично ми вже закінчуємо. Черкащанка Галина Мордющенко сьогодні прибирає власним знаряддям праці. Він який совок, оце весь мій інвентар. Оце в мене, ну як, другого інвентаря немає. А і мішок, і рукавиці, все, що в мене є. Не вистачає лише сміттєвих контейнерів, додає жінка. Ми сьогодні вийшли, щоб убрати цю територію. Тут таке загрязнено, тут це церква, да. Ну то хоча б якийсь нам мусорний, щоб ми тут хоч позбирали. Перехожим містянам ідеї з суботником до вподоби. Дуже хороша ідея, дуже. Люди самоорганізовуються, це добре. Ви вийшли, підтримали таку ініціативу? Так, да, вийшов, але я зайнятий на роботі. Відбувається суботник напередодні Великодня у межах щорічної загальнодержавної акції «За чисте довкілля». Саме в такий спосіб міська влада намагається привчити жителів дбати про чистоту і не забруднювати навколишнє середовище. Ольга Котляр, Олег Кураш, новини. 250 пасок та 60 крашанок. Черкаські бабусі-волонтерки із мікрорайону Дніпровський підготували для українських військових великодні подарунки. Пасхальну випічку готували з молитвою і з додаванням якісних та смачних інгредієнтів. Святковий вантаж вирушає на передову вже четвертий рік поспіль. Про черкаських пенсіонерок-волонтерок Ірина Філенко. На сьогодні вже спечених 241 штука. Тісто для великоднього хліба готує пані Марина Олексійчук. Розповідає, спочатку заварює опару для тіста, яка тривалий час вистоюється, щоб після випікання паска була легкою та запашною, і розкриває нам секретні складники. Молоко, цукор, масло, олія, ізюм, яйця, кориця, ванільний сахар, ну і душа своя. А це Ольга Дернова. На фронт разом із колежанкою приготували два види крашанок. Частина фарбована у цибулині, інша – за допомогою тканини. Хай хлопці собі, пасочки ці, що ми попекли, і яїчки, і хай їм буде якийсь праздник, щоб вони згадали, і ми за них згадуємо. Спеціальні подушки для дороги та ковдри для військових шиє Ольга Захаржевська. Їх теж складають, аби передати для військових. Товаришки її вироби хвалять і розгортають для нас вже складену у дорогу ковдру. Хоча пані Ольга шиє із клаптиків, їй вдається зробити речі комфортними та гарними. Ось ті підкови вирізаються і наповняються сінтіпоном. І ну, коли їдуть в дорозі, отак удобно віддихати. Шия, не, голова нагрузку не дає на шию, шия віддихає і удобно. 81-річна черкащанка Ольга Занора до комітету самоорганізації населення мікрорайону Дніпровський ходить 3 роки. Тут вона з дівчатами, як вони самі себе називають, плетуть маскувальні сітки і кікімори. Потреба дуже велика, потреба. Ми тільки співаємо їх в'язати і зразу приїжджають і забирають. В'яжемо ми, нам тільки не вистачає матеріалу, з яким ми в'яжемо. І сіток не вистачає. Це останній осередок, де у Черкасах досі плетуть сітки для АТО, говорить волонтерка Ірина Синченко. Додає, грошей на продовження волонтерської роботи катастрофічно не вистачає. На жаль, на сьогодні ситуація складається так, що це в нас остання основа на плетіння сіток. Залишилось на кожному філіалі по одній сітці. Нема коштів, нема допомоги, нема з чого в'язати. Зверталися до людей, пишемо в Фейсбуці, але, на жаль, ніяких відгуків немає. Найбільша потреба учаснику – лимонах, тканині для сіток та старому одязі, розповідає голова комітету Любов Здоровенко. Каже, пенсіонерки готові працювати із будь-якими матеріалами без відходів і запевняє. Наша волонтерська робота не зупиниться, тому що я говорю, що ми шиємо одіяла, шиємо подушечки. Ну, багато ми що робимо, в'яжемо носки. Все це ми робимо із старого, з відходів. Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини. Ось такі у нас новини у Чистий четвер. Чистих думок вам і якнайбільше позитиву. Побачимось.